цьому тижні Автобазар пропонує BMW 535i Gran Turismo X-Drive, колір Alpine White, загальний пробіг 9000 км, трансмісія автоматична, двигун об'ємом 2,9 літра, ціна 731 233 гривні, терміново. Renault Master, двигун об'ємом 2,5 літра, щойно пригнаний, максимальна база, кондиціонер, електропакет, ціна за домовленістю. Chevrolet Corvette 2008 року випуску, колір срібний металік, трансмісія механічна 6-ступенева, двигун об'ємом 6,2 літра, ціна 65 тисяч. Двигун Suzuki, гарантія, ціна 793. Маніпулятор Atlantis 125-2 2001 року випуску, колір білий, загальний пробіг 350 тисяч кілометрів, трансмісія механічна 6-ступенева, двигун дизельний об'ємом 6,7 літра, ціна 32 500. Renault Master, двигун DCI об'ємом 2,5 літра, кондиціонер, ціна за домовленістю. Двигун Yamabushi 2013 року випуску, потужністю від 2,6 кінських сил до 40 кінських сил. Гарантія 2 роки. Запчастини, сервіс. Ціна 390. Great Wall Havel H5 Elite 2013 року випуску. Колір білий, без пробігу. Трансмісія автоматична. Двигун дизельний об'ємом 2 літра. Ціна 179 тисяч гривень. Rolls-Royce Phantom Drophead Coupe. Колір чорний, без пробігу. Трансмісія автоматична зі спортивним режимом і заниженою передачею. Двигун об'ємом 6749 кубічних сантиметрів. Ціна 4 мільйони 39 тисяч 200 гривень. Усі випуски програми «Автобазар» можна переглянути на сайті www.avtobazar.ua. Якщо бажаєте розмістити оголошення у програмі «Автобазар», звертайтеся за адресою Златоустівська, 50 або за телефоном 206 56 06.